Знаєш, осінь не привід хандрити. Виглядати дощів, снігопадів. Треба вогник душі запалити і чекати із див листопадів. Треба кухлик гарячого чаю і цитрину, і дрібку фантазій. Трохи меду, кориці, я знаю, шоколаду для всяких оказій. Треба трохи рудих чорнобривців, хризантем, закуйовжених вітром. Жменьку ос, рушкоїдних мисливців, щоб змішати осінню палітру. Треба книжку хорошу, колишню, запах диму і хустку на плечі, теплу сукню у рубчик торішню і шкарпетки кудлаті овечі. Треба в хаті вмостити купельце і сказок молитов і надії, і пустити цю осінь до серця. Хай цвіте і багрянцем жевріє.